Каналу Київ Київ голос голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ефм. Вітаю усіх, дякую, що ви залишаєтесь з Києвом. І ми розпочинаємо програму Київголос. Це та програма, де ми максимально комунікуємо з усіма киянами шляхом нашого вайбера. Ви ставите своє питання. Ми в ефірі це обговорюємо і знаходимо відповіді на ваші питання. Сьогодні у нас в гостях депутат Київради, фракція ЄС. Це Олександр Погребиський. Пане Олександр, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що долучились до ефіру. І якщо ви маєте питання до пана Олександра, будь ласка, залишайте їх на нашому студійному вайбері. Будемо. Ми сьогодні безпосередньо говорити і про Деснянський район, про лісовий масив. Будемо сьогодні говорити і про екологічну стратегію. Ну і ну, про наболіле про місто Київ, про наболілі питання. Знову ж таки, наголошую. Маєте якісь питання? Пишіть на наш тоді вайбер. Номер його дуже простий: 098 009 98 98. Так само ця трансляція у нас лунає і в ефірі Києва на хвилях 98, і в ефірі телеканалу Київ. Отже, розпочнемо з теми вакцинації. Це Найголовніша і найтоповіша я гадаю тема за останні дні. Отже, у столичному МВЦ розпочали вакцинацію киян через додаток Дія люди, які вже раніше записувалися через дію. Вони тепер отримують абсолютно безкоштовну вакцинацію. Отже, напередодні обзвонили 8 тисяч людей, які зареєструвалися на вакцинацію через дію. погодилися прийти на щеплення перші 560 людей. Вже наприкінці вчорашнього дня було зафіксовано більше тисячі. У центрі працює 16 бригад. Кожна з яких має 100 флаконів вакцини Коронавакс, один флакон, одна доза йдеться про це. Ну і тобто можуть щепити тисячу людей, 1600 людей за добу. Ну і в Взагалі у МВЦ вакцинація проходила в суботу на те неділю, тобто, по факту, могли б вакцинувати більше трьох тисяч людей. Скільки вакцинували? Поки що звіту немає. Втім, втім, це вже дуже позитивний крок вперед, коли є перший такий великий, наприклад, МВЦ центр, де маємо проводити вакцинацію і можемо це робити. Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, які ще планується такі. Етапи вакцинації, я гадаю, це масова вакцинація, добровільна, що ще планує Київрада, які можливо центри ще надасть для масової вакцинації киян е, насамперед центри визначені за дорученням, я так розумію, центральної влади е, ви ж розумієте, темпи все залежить від того, які темпи вакцинації. Якщо е, центральна влада здатна. Робити це масово і швидко, то ми цифри беремо. Це ж не просто голослівні якісь речі. То тоді, звісно, треба збільшувати кількість центрів для вакцинації. От я просто зараз подивився щодо здатності, да ми тільки що говорили, ви озвучували цифри. У нас 1600 людей, здатен е, центром ВЦ. Вакцинувати. Це не тому, що він здатний вмістити таку кількість людей, а тому, що там є відповідна кількість медичних бригад, які можуть це робити, і відповідна кількість вакцин. А 1600 людей в день це в нас, якщо брати населення, от грубо просто 5 мільйонів, да, Київ, це як мінімум, да, це 3125 днів. А 3125 днів, якщо розділити на 365 прямо зараз це роблю це 8 років. Ну, але ж ми говоримо тільки про МВЦ. І це залежить не від роботи чи не роботи Київської міської ради. Це залежить від організації кількості вакцин і медичних бригад. А здебільшого кількості вакцин, які надаються центральною владою. а безпосередньо у Києві вакцинацію курує Київський департамент охорони здоров'я, чи все ж таки МОЗ центральний Київський департамент охорони здоров'я він повністю підпорядковується в цьому питанні центральним органам влади, тобто є відповідні розпорядження центру. Щодо надання чи не надання такої-то кількості місць, такого то там, наприклад, ну, такого-то місця, яке має відповідне там мати обладнання, площу і таке інше, місто має виконати ці вимоги. І відповідно, місто виконує ці вимоги. Натомість, коли місто е зверталося. За можливістю окремо від центральної влади закупити вакцини, на жаль, нас проігнорували. Коли місто, ви пам'ятаєте, ось буквально ще місяць тому була досить висока хвиля захворюваності в Києві, був локдаун не через те, що хотіли запобігти, а по факту, бо лікарні вже були вщент переповнені, просто вщент. І ми звертались. Ми, як депутати, голосували за звернення до кабінету міністрів україни для того щоб в києві кабінет міністрів відкрив відомчі лікарні тобто там лікарні академії мвдс укрзалізниці таке інше для того щоб Зменшити навантаженість на лікарів і для того, щоб дати ліжко місця, бо темпи захворюваності ну просто зашкалюють. Натомість, на жаль, результату це ніякого від цього не було ніхто ніякі відомчі лікарні не відкрив, і це дуже погана, поганий приклад комунікації між містом. Між владою міста і центральною владою. ну декомунікацію між центральною владою і столичною ми спостерігаємо вже доволі давненько кажучи правди в очі. Дивіться щодо медиків, я Пам'ятаю, що місто Київ, на чолі з депутатами Київради, голосувало за те, аби надавати премії лікарям. Так скажіть, будь ласка, що у нас зараз? Чи будуть ще премії, чи вони визначені до кінця поточного року? Вони визначені до кінця поточного року. Ці кошти були закладені при формуванні, при коригуванні бюджету єдиноголосно. Всі фракції, всі депутати Київради підтримали це рішення. І до речі, я нещодавно був по справах в одній з. Міських лікарень, спілкувався з колективом, трудовим колективом лікарів. І так дійсно це працює. Люди отримують ці премії. Мені було приємно це чути, що ми не просто сидимо, да, як депутати Київради, ради чи періодично збираємося. Ми реально робимо важливі речі, які мають вплив на на на, на працю, на боротьбу. Да, лікарів, а це в нас відповідно фронт новий, які допомагають лікарям у цій боротьбі, адже їхні заробітні плати центрального рівня вони не досить великі. Те, що місто допомагає, опікується, це дуже важливо. Я по собі розумію, коли я служив і там воював на фронті. Коли ти відчуваєш опіку держави чи влади, да насамперед на зараз там міської, це важливо. Це значить, що не все одно. Всі тебе бачать, ці прекрасно розуміють твоє навантаження і цінують Це Це важливий реч. Маємо невеличкий фідбек від наших слухачів, які надсилають свої повідомлення на Viber. Роман нам написав: слухаю гостя, він каже: неправду Києву надали місця в лікарні «Укрзалізниці» та місця в лікарнях Академії медичних наук. Не всі ліжка були готові, але надавалися. А, неправда, відповідно, неправда. А, якби надавалися місця. Ми не ми не робили звернення до кабінету міністрів України. Якась кількість дуже маленька кількість надавалась ліжк, але в порівнянні з тим, скільки мало. Який ресурс мають відомчі лікарні, і наскільки він використовувався в цей час, це значить, що нічого ніхто нікому не надавав. В той час, коли місто, вибачте, у нас люди в коридорах лежали. У нас там деякі депутати захворювали, і там були розмови в департаменті: що дай Бог, щоб ви не хворіли тяжко, бо лікуйтесь вдома, бо у вас немає куди класти. В цьому і проблема тому, якби. Вибачте, відомчі лікарні були відкриті, і вони відкриті були так, як тому належить. То проблем би і таких не було. Ми б не кричали гвалтом ми не писали б звернення. У цьому та й проблема. Коли це ж відбувається не просто так, ну ось депутати зібрались, а давайте звернемось до кабінету міністрів. Ні, відповідно, департаменти мають змогу без публічного там обговорення і публічних якихось речей спілкуватися з центральним рівнем лікарень, там які відносяться до тих чи інших відомств, якщо вони не чують відповідно і не ця комунікація закінчується нічим, звісно, звертаються до депутатів. Тут же депутатів, Тати формують відповідні звернення, тому говорити про відкриті лікарні, чи там три чи п'ять місць, чи хтось там по блату з кимось домовився, і говорити про масштабність відкритих, відкриття лікарень центральну владу це буде відверто неправильно. На завершення теми щодо вакцинації, скажіть, будь ласка, ми більше року живемо в. Епоху пандемії вже у нас вакцинація триває кілька місяців, чи є вже нарахування, чи є вже якась стратегія безпосередньо київської міської ради. Я не говорю зараз про центральну владу безпосередньо за місто Київ. Стратегія вакцинації, стратегія упередження, попередження точніше розповсюдження коронавірусу. Зараз слава Богу, маємо вже менші цифри на захворюваності на коронавірус. Ну, принаймні, офіційна статистика. Чи є стратегія, чи є напрацювання вже? У і бачення у депутатів Київради uh, у депутатів Київради стратегія бачення ще була на початку року, коли вони заклали 120 мілья... мільйонів uh, відповідно на закупівлю вакцин. Але розуміння і бачення, і стратегія місцевого рівня, на жаль, не впливає на центральний рівень, який тут грає першу скрипку, і визначає стратегічно і тактично вже на рівні місць, як має проходитись вакцинація, хто її має робити, скільки має цих вакцин, і насамперед саме центральний рівень забезпечує на даний момент вакцинами. І в нас немає досі в місті можливості закупити вакцину окремо від центральної влади. На жаль, хоча і Є така змога, якби е, ми Могли би її закупити, тоді можна було б говорити про е, якусь окрему стратегію е, чи ресурси, на які ми вже маємо опиратись, бо ми за рахунок бюджету це робили. На жаль, але е, тут міська влада вона підпорядковується центрально. Ну але ж наскільки я розумію, то здається, в жодній країні світу не можна ось так окремому місту за свій рахунок купувати вакцини. Це робиться все на рівні центральної влади. Чи я помиляюся? А, звісно, є така загальна канва. Але вибачте, якщо місто виділило кошти з бюджету, і, наприклад, в нас є формальне правило, це ж не тому, що в Україні так придумали, а тому, що це формальне правило продиктовано міжнародними організаціями, відповідно цими комерційними комер структурами, які виробляють і продають ці вакцини, тому. В чому проблема, наприклад, якби міські кошти, які виділені, були використані центральною владою, закуплені на центральному рівні і передані просто місту Києву. Я не бачу в цьому проблеми взагалі при великому бажанні. Звісно, якщо ми граємось в політичні ігри під час дуже серйозних подій в нашій країні, то виникають проблеми, які ми вже зараз бачимо, які ми стикаємося від початку року. Я нагадаю, що Олександр Погребиський, депутат Київради фракції ЄС у нас у студії, і ви маєте змогу поставити до нього пряме питання або подзвонити до нашої студії через наш студійний вайбер. Номер його дуже простий: 098 009 98 98. Давайте переходити до наступної теми. Не може не минуту трошечки проговоримо про обшуки у київській міській державній адміністрації у комунальних підприємствах і так далі. Як зараз це просувається? Чи є вже реакція від голови КМД від депутатів? Можливо, загальне звернення? І, взагалі, як сприймають депутати Київради про те, що правоохоронці підозрюють у корупції очільників деяких комунальних підприємств? Я можу говорити особисто за свою думку. Ну, якщо правоохоронці підозрюють, нехай перевіряють. Якщо вони перевірять, там нічого немає, ну в чому проблема? Але звісно, коли це відбувається масово і абсолютно в один момент і по всім напрямкам, то тут подобається чи ні, але це наводить на думку, що це якась планована там, політична акція для того, щоб якимось чином на когось тиснути в даному випадку на представник. І виконавчої влади міста Києва, і коли це робиться синхронно, наприклад, і в цей час виходить провладна фракція Слуги народу і в стилі генерального прокурора робить заяву в залі, в сесійній залі, то, звісно, якщо людина вміє логічно мислити, а я, наприклад. Не позбавлений цієї можливості, да то звісно, все це виглядає і приходить розуміння, що це спланована зрежисована штука з боку центрально... з боку центральної влади. Але знову ж таки, якщо немає чого боятись, то звісно, як показує практика, правоохоронні органи просто зайдуть в нікуди. Вот все. У нас на нашому студійному вайбері від Олександра є це питання, так. І думка, і питання. Зачитаю. Що Зеленський хоче від Кличко і по чому нікак он... не поміряться і не почнуть вместе работать на благо Києвлян? Банальне, але зрозуміле питання. Ваше думка. Я, ну, знаєте, як і будь-який президент. Будь-який президент хоче мати контроль над столицею України. Звісно, бо тут найбільший бюджет. Звісно що тут ну, найбільш видимі якісь реалізуються проекти. Але одні президенти просто досягають цього через комунікацію нормально да, з представниками або представником-лідером, да, в даному випадку мером. А інші президенти, як в нас був там Янукович, зараз Зеленський, намагаються вставити свою підконтрольну фігуру в даному випадку голову адміністрації, чи гратися на тому, що вони вставлять її, да, для того, щоб визначати напрямки Руху Києва. Але це. Як на мене, особисто моя думка, що це ганебна практика. Це повністю нівелює таке поняття як місцеве самоврядування, бо не може містом управляти президент, неважливо це столиця чи це не столиця, якщо відповідно населення цього міста, відповідно жителі цього міста вибрали собі владу саму. Тобто, це говорить про те, що центральна влада в даному випадку президент просто він плює. На думку киян вона його не цікавить. Він її невелює. Да чи намагається не вилювати через штучно якісь зроблені проблеми? І, адже ж, вибори пройшли ось ну тільки що недавно. Це ж не те, що там пройшло 3 чи 4 роки, і якось там думка, наприклад, соціологічно змінилась. Вона ж не так сильно змінилась на даний момент. Тому це відверта така узурпація, намагання узурпувати владу в даних руках. Адже не для кого не секрет, що Київ він є таким уособленням чи акумулюванням думки в загальному в Україні. Тому той, хто має вплив на Київ, має вплив в принципі на, на всю територію, ви, ви просто так собі впало, чи е, спеціально провели паралелі між Януковичем та Зеленським? А що тут співпало. Ну, багато в чому він повторює просто політику біглого президента-зрадника. Тому ну, якби навмисно тут подобається чи ні, але воно наводить сама, сама на думку, да, наводиться. Ці розмови ще велись на початку каденції Зеленського. Якщо я не помиляюсь, там злунали деякі погрози ще до виборів, до речі. Намали. Магання там називалось, там прізвища вже діючих зараз міністрів, які можуть очолити е, адміністрацію. Да. Але навіть ці речі і намагання там якимось чином повпливати політично через заяви, ну бачите, не змінили точку зовру електорально. Бо пройшли вибори. і Якби мер, який був, він залишився. Давайте тепер, от і кличка і зеленського окремо. Я от цю ситуацію з головою КМДА. для мене це, взагалі, дивина, і я чесно кажучи, гублюся. Значить, позиція Віталія Кличка за його словами, згідно конституції, голова КМДА, це. Одночасно і міський голова Києва за міського голову Києва віддали свої голоси 52% киян. Від того і голова КМД, так само Віталій Кличко. Згідно останнього опитування, яке проводила соціологічна група рейтинг, маємо 56% киян, які підтримують і хочуть, аби кличко залишався на посаді і міського голови, і голови КМДА. Натомість на останній прес-конференції Володимир Зеленський, коли його спитали про кличка. Він сказав: хоче Віталій чи не хоче, але голова КМД це квота президента, і тут в мене біполярочка пішла. І тобто, з одного боку, сила, посилається Віталій Кличко на конституцію України, що це затверджено. З іншого боку, президент Зеленський так само говорить, це моя квота, і хочуть Віталій ні, але голову КМД назначає. Офіс президента в обличчі Володимира Зеленського, поясніть де що я в юридично не сильно... Ну послухайте кажучи. для мене прізвище Зеленський і Конституція це абсолютно дві різні речі. Людина, яка вже не один раз її порушувала, вона може продовжувати це робити. І, по-перше, якщо вона не буде отримувати по руках з боку конституційного суду, який вона намагається, і, по суті, руйнує, да. То вона буде узурпувати владу і буде продовжувати ще більше порушувати ту саму конституцію. Тут проблема ще в позиції самого мера. Адже всім відомо, що у Віталія кличка є амбіції президентського характеру. Да, і вони там періодично ми їх спостерігаємо. Ну кличко підморожується від того. Uh, Каже, що йому головне, щоб звісно, удар був у він, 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 як там як політик намагається це типу, там уникати да, так, від відповіді соромитись, ніби там да і таке інше загравати з електоратом. Але якщо ти маєш президентські амбіції, то ти маєш відповідати цим амбіціям і цьому статусу. В даному випадку, якщо діючий президент Робить нападки на конституцію України конкретно в випадку з тобою, як з мером і головою адміністрації, то ти маєш відповідно тут проявляти свої амбіції. А якщо ти починаєш замирюватися, якимось чином закривати очі на ці порушення, то тут вже відповідно виникають питання до твоїх амбіцій: чи відповідають вони реальності, чи ні? Тому ну подивимося, як воно буде далі відбуватись. На даний момент чітко видно, що це політична гра. Знову ж таки, політична гра, за якою за гарними і досить таки лицарськими фразами у боротьбі там з корупцією і таким іншим, які в нас часто зараз ми чуємо. Ховаються виключно мотиви бажання закріпити вплив столиці на столицю, якби за собою. От і все Павел пише на наш суді вайбер. Ви Кличко в президенти? Не знаю, поки що я не готовий підтримати кличка в президенти. Ну, він на даний момент для мене особисто не, поки що не відповідає. Як він буде себе далі вести, подивимось. Я нагадаю, що ми в студії спілкуємось разом з депутатом Київради, фракція ЄС Олександр Погребицький. Вже бачу кілька повідомлень питань на нашому студійному вайбері. Можете і ви, якщо маєте можливість бажання написати своє 098 009 98 98. третя тема, якраз вона стосується і вашого району, зокрема, Дистанський район, лісовий масив. Питання екології тут найважливіше, що хотів сьогодні порушити. Ми з вами до ефіру говорили про ртутний завод, вже да, занедбаний. Радикал. Радикал. Ми говорили про ліс на лісовому масиві і взагалі про стратегію екології міста Києва. От безпосередньо за ваш район, за ваш округ, скажіть, будь ласка, найгірші, найстрашніші взагалі загрози для Києва у рамках екології? А... Це проблема найгірші, найстрашніший. Якщо ми згадуємо вже існуючі проблеми, то звісно це завод радикал, про який ми з вами до ефіру говорили. І не так сам завод, ну там слухачі зараз можуть подумати, що ми говоримо про його там, роботу чи виробництво, і він не працює на даний момент. Але там є дуже серйозні проблеми з захороненням ртуті на території, яка підконтрольна цьо... і відповідає цьому заводу. І як нам відомо, ртуть вона має раді... радіоактивний фон, і вона забруднює. Вона не просто там знаходиться, вона закопана. Там вона може впливати і на сам ґрунт. І, і впливати в подальшому на людей, які там проживають, і це проблема. Як от мені на даний момент абсолютно відомо, що огорожі навколо цього місця захоронення, на жаль, є проблема навіть елементарно з огорожою. А це значить, що це значить, що молоді люди там дуже цікаві там до життя і якихось пригод, можуть туди заходити, діти. можуть робити що завгодно діти знов ж таки, так. Да. І це є проблема Як найперше, що треба зараз робити, і на чим я буду працювати, для те, щоб поки ми глобально будемо вирішувати це питання, але це питання вирішується, на жаль, не за один тиждень, не за один місяць. Хоча б зробити огорожу, щоб туди посторонні особи і в першу чергу діти і молоді люди не потрапляли, не мали змогу так просто потрапити. Друге питання це вже. Питання залучення міжнародних організацій, з залученням інвесторів, і якби утилізація і викопування цієї ртуті, щоб вона там не знаходилась в подальшому на тому місці, адже весь цей завод і всю цю територію навкруги населяють саме житлові будинки, люди, які проживають в районі, і це є проблемою. Не може в це ну, зараз в сучасному місці бути такі заводи з такими захороненнями. Тому будемо рухати. Далі це глобальний проект. Я розумію, що треба працювати вдовгу, да, готовий тут працювати вдовгу, і в рамках стратегії, звісно, всі ці проблеми мають вирішуватися, які ми маємо. Далі ми маємо розуміти про речі, які ми маємо запобігати: це зникнення озеленення, збільшення забудівлі. Тим паче, якщо ми говоримо про райони, такі як лісові, лісові, які мають дуже багато зелених насаджень мають ліс, ліс, в який приїжджають відпочивати люди з усього Києва, не тільки з самого району, ліс, який дозволяє місту дихати, і ми маємо зберігати такі речі. По всій території міста. І от хочу зазначити, що нещодавно ми збільшили, збільшили кількість скверів і в Деснянському районі, в тому числі. Звісно, це робота не, не одного дня, і в більшості вона дісталась ще з минулих каденцій, але ми продовжуємо логіку закріплення і на законодавчому рівні в місті, саме скверів, парків і таке інше. У нас вже зросла кількість скверів. Ері в самому районі, і будемо, я думаю, продовжувати це робити далі. Останнє питання дві хвилини лишається до завершення ефіру. Встигаю зачитати. Щоправда, без імені А Віра Янчук, бачу, пані Віра написала на наш тоді не вайбер. Нічого нового від депутатів партії Порошенка не можна почути, крім негативу на президента. Питання: скільки перевірок діяльності КМД чи було зроблено за попередній період? Президенти змінювались? А що змінилось у діяльності кличка? Якщо можна максимально коротко. А У діяльності кличка, що змінилося, він став другий термін мером. Два з половиною, якщо Якщо брати другий термін, то говорити про якісь зміни ще по рано, треба подивитись, що досить мало часу пройшло. Стосовно по партії Порошенка. Що та, критикуєте центральну владу? Так? Звісно, ну, я представляю опозиційну політичну силу, як і в будь-якій країні світу. Опозиція Ця буде критикувати діючу владу, і нічого цьому поганого немає. Якщо ви, наприклад, підтримуєте е, діючу владу, а я її критикую, е, і вам це не подобається. Ну вибачте, але е, якщо ми говоримо про демократичну країну, а Україна є демократичною країною, ми будемо е, захищати ці принципи. І хлопці, які стоять на фронті, саме ці принципи захищають наші країні. Е, то нічого поганого в цьому немає. Ну, ви. ви вам подобається одна частина політичного естеблішменту. Я її критикую, і дай Бог, щоб ця критика була в стратегічному відношенні, в тактичному в користь владі, але на жаль, вона не сприймається. Бажання конструктивно мати співпрацю і бажання змінюватись у влади немає. Загравати, знімати відосики, замулювати очі і замулювати вашу свідомість. Тут бажання хоч через край, а конструктивно працювати на жаль, немає. Нім, немає. От жодних досягнень за два роки, коли треба вже звітувати у президента, він все, що зміг показати, це знятись на фоні на недобудованого літака для збройних сил України. Вибачте, але це просто ганебно. Ну я про літак би ще. Проговорив, але добре, вже на жаль, ефір час завершується. Насамперед, наступного разу всі теми проговоримо знову, тому що дуже багато питань до вас і щодо забудови лісового масиву. І ось ще одне питання про кличка. Але добре, Олександр Погребиський, депутат Київради фракції ЄС. На жаль, ефір не гумовий. Маємо завершувати. Втім, дякую вам за цікаву розмову і дякую за конструктивну вам. критику. Дякую. Я нагадаю, що ви можете надсилати свої повідомлення на наш студійний вайбер 098 009 98 98. максимально. Комунікацію тримаємо в ефірі Київ ФМ і в ефірі телеканалу Київ. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Дивіться Київ та слухайте Київ.